Hello and welcome to our 5 minutes with Екатерина Ukrainian culture. Вітаю вас у новому випуску української культури. Today I want to share my thoughts on why I don't want to go to Chernobyl. Сьогодні я хочу поділитися своїми думками про те, чому я не збираюся і не хочу відвідувати Чорнобиль. Chernobyl is one of the things my foreign friends would definitely mention when I'm saying that I'm from Ukraine. Chernobyl – це одна з речей, яку мене завжди питають, про яку мене завжди питають мої іноземні друзі, коли я кажу, що я з України. And it's very sad that this great human disaster is connected with such a good country as Ukraine. І це дуже сумно, що така величезна катастрофа пов'язана саме з Україною. Especially after the HBO's series, people started to be more and more interested and more eager in visiting Chernobyl. Особливо після серіалу HBO більше і більше людей зацікавлені у проблематиці, більше і більше людей хочуть відвідати Чорнобиль. Of course, I knew about the option of visiting for a long time. As soon as you are 18, you can go there. А вже ж я знаю про можливість поїхати саме до цієї зони обмеження, до Чорнобильської зони. Якщо тобі є 18 років, то ти можеш туди поїхати дуже вільно. When I say freely, it means that you need to pay for the tour and they will issue the special permission for the entering. Коли я кажу вільно, я маю на увазі, що можна купити тур, і, власне, вони дадуть пропуск, який дозволяє вступити до зони відчуження. But as for me, it's not a good idea, and I was thinking about visiting it because I visited almost all touristic spots in Ukraine. Але для мене це не варіант. Хоча я й відвідувала практично всі туристичні місця України, я дуже мало місць, де я не була, але Чорнобиль явно не в цьому списку. And today I want to share my reasoning why I don't want to go there. Сьогодні я хочу поділитися своїми уявленнями, чому я не поїду туди. And I'm expecting you to share your thoughts. Я також хочу, щоб ви поділилися своїми ідеями. Because it's very exciting to read your comments always, and it's very interesting to know what foreigners think about my country. Тому що дуже цікаво завжди читати коментарі ваші, і дуже цікаво знати, що іноземці думають про мою країну. So, the reasons why. Отже, чому ні? The first reason is that, obviously, there is a higher level of radiation. Перша причина, вона дуже на поверхні, дуже поверхнева і очевидна, це те, що там є підвищений рівень радіації. When people promoting these one-day tours from Kyiv to Chernobyl, коли люди просувають, рекламуються ці одноденні тури з Києва до Чорнобиля, and you do can really visit it within one day, і правда можна відвідати Чорнобиль за один день, it's very close to Kyiv, це дуже близько до Києва. They would say you that the levels of radiation is not that bad. Вони скажуть, що рівень радіації не такий поганий. And probably they will show you the levels of radiation which you experience when you are flying, for example, during the international flight. І будуть порівнювати це з рівнем радіації, який відчуває людина, коли перелітає з континенту на континент або під час будь-якого більш-менш довгого міжнародного польоту. But when you're flying, you have a very few options to avoid this radiation. Але коли ви в польоті, є дуже мало опцій уникнути цього рівня радіації. Of course, you can travel by train. Вже ж можна подорожувати потягом. But this travel would be so long and sometimes it's impossible to do. Sometimes you don't have good routes or you need to fly through the ocean, for example. І іноді це взагалі не варіант, тому що ця поїздка потягом, вона буде занадто довга, або це буде якийсь океан, переліт через океан, і це просто неможливо. So, the flights are essential, and what you experience there is needed. Тому перельот – це важливо, так, ну, ми маємо їх відчувати, і цей рівень радіації, ну, ми маємо його перенести.
But as for the tour, guided tour, you can just visit some other great place somewhere else. Але щодо, власне, туристичних подорожей з екскурсоводом, можна поїхати в набагато кращі місця України і не шкодувати про це. Ви маєте вибір. So you have more choices here. We've been living in the industrial city, we have underground the granite layers, and we do experience radiation daily. I don't want to add on it. І звучи в такому промисловому місці, де під землею є такі поклади граніту, який радіоактивний, тобто переживаючи радіацію щодня, я не хочу створювати собі додаткові проблеми і додавати якийсь рівень радіації до того. So the, my first no is the radiation which is still there. Тому моя перша причина, чому ні, це рівень радіації, яка там є. The second reason why I don't want to go there is because actually there is nothing to see. Друга причина, чому я не хочу туди їхати, це те, що там ні на що дивитись. And I'm not kidding, because people are saying, oh, it's like preserved Soviet buildings over there. І я не жартую, люди кажуть, там збереглися радянські будови якісь, і там дуже цікаво. But living in the central Ukraine, if you visit the central Ukraine, you will see the same buildings. Але якщо ви відвідаєте центральну Україну, я живу в центральній Україні, то ви побачите, що там такі самі будинки. The Chernobyl city, it was built especially for this station, this power, nuclear power station. Чорнобиль як місто було побудовано спеціально для цієї електростанції, атомної електростанції. It means that there are no old buildings there. Це значить, там немає дуже старих будов. And all buildings, they were literally built before the opening of the station. So it was somewhere around 1980. І це значить, що всі будови, всі будинки були побудовані приблизно у 80-х роках. And I live in the neighborhood which was built a couple of years after it. І я живу, власне, у районі, який був збудований за кілька років після цього. My everyday environment is exactly the same. It's the same buildings, but they have windows, they have doors, and people are still living there. Тобто моє середовище, моє повсякденне середовище, це такі самі будинки, але з вікнами, і люди досі там живуть. If you are interested in visiting Soviet part, or if you are interested in the Soviet things, you don't need to go to the place which is abandoned and to see it in a bad condition. You can go here in central Ukraine, where it's exactly the typical buildings, and just enjoy your time. Вам не треба їхати в якусь зону відчуження, де є багато радіації, для того, щоб відчути радянський дух, побачити радянські будинки. Ви просто можете поїхати до центральної України, і ви побачите те саме, такі самі будинки, тому що вони будувалися в типовому плані, і вони всі однакові. The other thing why people go to Chernobyl is that they want to see this abandoned post-industrial life and to imagine what would happen with the humanity after the disaster. Інша річ, чому туди люди їдуть, це вони хочуть побачити закинуті саме будинки, відчути ось цей дух того часу, коли, якщо буде якийсь апокаліпсис і якась величезна катастрофа, що буде з залишками людства. I can tell you what happened, so maybe you wouldn't be so eager to go there. Я можу вам сказати, що трапилось, і тому, може, ви не захочете туди їхати так сильно. There now, right now, is a big animals reservation, I would say, because it's a zone where people cannot hunt. Там зараз такий тваринний заповідник, тому що це зона, де люди не можуть полювати. And you can see animals pretty close there. І можна побачити тварин доволі близько. This is one of the greatest benefits of Chernobyl, according to people who've been there. Це один з найбільших плюсів Чорнобиля по відгукам людей, які дійсно там були.
Again, seeing an animal close to you, it might be exciting, and seeing how trees are growing from some semi-ruined building is also cool. Знову таки, побачити поруч якусь тваринку – це цікаво, і побачити, як дерево росте з якихось руїн – це теж круто, але це можна зробити десь в іншому місці. But you can do it in some other place in Ukraine. You can see this very same animals in other natural resorts, and you can see a lot of abandoned buildings in this post-industrial central Ukrainian or southern Ukrainian, eastern Ukrainian regions. There are lots of them because we have mines, and these mine cities, they are now in this declaring state because mines are outworked. Знову таки, ми живемо тут в центральній Україні, в центральній, південній, східній Україні. Можна побачити ті самі будинки, і через те, що це такі шахтарські міста занепадають, шахти закриваються, тому що природні ресурси випрацьовані. І там такий самий вигляд ці всі будинки мають. Там, це повністю порівняння. І тварини, власне, живуть в інших заповідниках теж. Last and probably the least reason here, остання і, можливо, найменш така вагома причина тут, is the price of visiting. Це ціна подорожі, because for this price in Ukraine you can really have much, much better time. Тому що за цю ціну в Україні ви можете провести час набагато-набагато краще. In Kyiv, or you can visit Chernihiv, which is also one day trip from Kyiv. В Києві або в Чернігові, який також знаходиться на одноденній відстані від Києва. And you will have much more impressions, much more interesting pictures. У вас буде набагато більше таких цікавих фотографій і набагато більше вражень від України. And you would see something really old, actually. І ви побачите щось дійсно старе, дійсно цікаве. Like Byzantine architecture, візантійську архітектуру, for example. That's the main reason behind my certain point of not visiting Chernobyl. Це такі причини, чому я дуже твердо вирішила не відвідувати Чернобиль. Let me know if you changed your mind after watching the video. Скажіть мені, чи змінили ви власну думку після перегляду цього відео. Also, let me know what do you want to hear about in the next videos. Також напишіть, про що б ви хотіли дізнатися в наступних відео. And thank you very much for watching, thank you for being here with me. Дякую дуже за перегляд, дякую за те, що ви зі мною. Please, if you like the videos, consider subscribing and consider supporting me on Patreon, because that's how I can develop the channel and make more of such videos. Thank you very much for watching, дякую за перегляд, and I hope to meet you very soon. Сподіваюся, зустрінемось скоро. До побачення!